Мої вітання глядачам телеканалу Построф Тіві карта бойових дій це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію від нашого генштабу а також ту, яка з'являється від інших офіційних джерел. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Стейтмевлайф. Більшості з вас він відомий і окремо будемо говорити. Про усі напрямки детально дещо згодом, але перш ніж перейти безпосередньо до карти, хотілося би додати з приводу зведення генштабу станом на шостого годину ранку. Там зазначають, що ворог стратегічно намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави, зокрема, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Противник постійно веде повітряну розвідку для коригування своїх. Ударів там зазначили, до речі, у генштабі і розповіли детальніше, що протягом минулої доби росіяни завдали 5 ракетних та 13 авіаційних ударів, два з яких із застосуванням БПЛА типу шахет 136 по цивільній саме інфраструктурі. Обидва дрони збито. Окрім цього, ворог здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі на Херсонщині та Донеччині. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, знищені цивільні будинки та пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Тобто, ми бачимо, що ворог активізується і з повітря наносить ударів. Зокрема. Ось ця інформація від генерального штабу станом на шостого годину ранку. Мабуть, вона ще не оновлена з приводу кількості безпілотників, типу шахет 136 Більше десяти їх запустили. Дев'ять з яких збили на Київщині. На щастя, немає влучання, немає постраждалих. тож ці мобільні групи, які зараз використовує українська сторона для збиття. Цих іранських дронів Камікадзе дуже ефективно себе проявляють, за що безумовно, ми вдячні силам протиповітряної оборони і усім, хто е, наразі турбується, так би мовити, про сон українців, і в цей час вночі, коли ворог активізується, вони роблять усе можливе для того, аби збивати ось ці іранські дрони камікадзе. Давайте перейдемо зокрема до безпосередньо напрямків. Але хотілося би так чи інакше, але розпочати з. Волині, тому що за інформацією ресурсу Діп Стейт Меплайф, двадцять п'ятого лютого там була певна провокація з території Білорусі. Попередньо загинув один з бійців територіальної оборони. І, врешті, очікуємо певну річ на якусь більш детальну інформацію з цього. Приводу, тому що поки генштаб пише про те, що на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін противники надалі зберігає військову присутність поблизу державного кордону України. Проте ознак формування наступальних угрупувань не виявлено окрім цього, ворог все ще здійснює мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Чернігівської та Сумської. Областей, то така загроза вона зараз залишається, і зокрема повітряна тривога, тривога більшості східних областей наразі оголошена. Є загрози застосування ворогом комплексів С 300 Ми чудово вже бачили і розуміємо, зокрема, що таке відбувається досить часто, і якось перехопити ці ракети фактично неможливо. Давайте перейдемо безпосередньо там, де точаться нині бойові дії в напрямку дворічної активних наступальних операцій з боку ворога. Наразі не проводиться. Утім, росіяни продовжують обстрілювати і дворічно, і куп'янські населені пункти, які знаходяться зокрема вздовж лінії розмежування щодо Сватівського напрямку, то ситуація не змінюється за останні дні. Це ми бачимо зокрема і по карті. Теж, але тривають обстріли. Це може свідчити зокрема, про те, що ворогу необхідний час для того, аби перегрупуватися, але у відповідь досить ефективно працює і наша артилерія. Вражаються склади із боєприпасами, вражаються місця зосередження ворожих ворожої техніки і особового складу. Тому робота з. Знищення ворога і деокупації української території потроху потроху, але вона продовжується. Безумовно, очікуємо на більшу кількість саме західного озброєння, і тоді впевнені у тому, що якась певна активізація вона безумовно буде. І сподіваємося, що росіяни якнайшвидше просто покинуть територію нашої держави, і ось це зброя, танки, бронетехніка допоможуть нам в деокупації української території. Щодо наступного напрямку, то це Кремінна. Врешті, ми можемо бачити, що суттєвих змін в лінії саме фронту за останні декілька днів немає. Ворог продовжує підкидувати туди свої підрозділи, перекидати їх з території Російської Федерації. Серед цієї кількості є, зокрема, і чимало частково мобілізованих, але поки їм не вдається контратакувати, і наші сили здебільшого знаходяться в. Обороні і намагаються не допустити подальшого просування ворога. Тож бойові дії продовжуються щодо Білогорівки, то населений пункт атакують фактично з двох боків. Це ми бачимо і на карті, але вже ну дуже тривалий період. Я не знаю, мабуть, півроку Білогорівка залишається під контролем українських сил, при тому, що ворог туди теж суне чималими. Силами, але зокрема Білогорівка стоїть і стоїть під українським прапором. Це найважливіше, тому що кожен сантиметр української землі він важливий для нас. Перейдемо до найгарячішого. Нині, мабуть, напрямку. Це саме Бахмут. Ворог великими силами намагається сунути, зокрема, на півночі з міста. Бачимо, що не полишає він надії взяти місто в оточення. І ось за даними ресурсу Deep State, з крайньої точки. На півдні від міста Бахмут до крайньої точки, яка контролюється російськими загарбниками на півночі, залишається близько 6 кілометрів. Це ось ті відстані, які ворогу потрібно пройти для того, аби взяти Бахмут в оточення, в цілковите кільце. Ми певна річ сподіваємося, що їм не вдасться це зробити. Там ситуація залишається складною, але контрольованою з боку наших сил, враховуючи ці 6 кілометрів, це досить багато насправді. Тому що ворог, який просувається подекуди там за день 50-100 метрів, іноді взагалі не просувається, десь їх відбивають від своїх позицій. Тому бойова робота вона продовжується підвозити все таки боєприпаси і необхідне забезпечення. Така можливість і ще є, тому що бачимо, що траси не перерізані, і чимала їхня кількість десь не такими можливо і полями, але все одно зв'язок із бахмутом є. Це найголовніше. І ми певна річ сподіваємося, що безумовно ворога вдасться відкинути на цьому напрямку, тому що були вже розмови, зокрема про те, що можна спробувати якось відрізати ось ці їхні виступи, контратакувати в напрямку веселого, перерізати до траси, і тоді все те угрупування російських загарбників, які знаходяться довкола Соледара, вони будуть фактично виоточені, і тоді їм нічого не буде залишатися. Це як або померти на українській землі, або здаватися у полон. Безумовно, чекаємо на рішення генерального штабу, бо були заяви про те, що і пан генерал Сирський перебував у Бахмуті за останні кілька днів. Тож якісь рішення вони все таки приймалися. Безумовно, доступу до цих рішень у нас немає. Ми оперуємо лише тими фактами, які з'являються в публічному в публічній площині. Тому, врешті, будемо очікувати і безумовно уважно спостерігати за ситуацією на лінії українського фронту довкола нашого міста. Бахмут щодо інших напрямків, то це напрямок Авдіївки, який теж активізується. Бачимо, що е, ворог ніби сказився за останні кілька днів, тому що постійно йдуть якісь наступальні операції, як зазначав зокрема і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні, що в районі Авдіївки наші військовослужбовці, зокрема боєць 110-ї бригади, йому вдалося з ПЗРК збити ворожий літак класу. Су тому це е, досить таки кхм, хороші новини, враховуючи наскільки, по перше, авіація важлива для ворога. По-друге, е, чим більше ми таких пташок збиваємо, тим менше авіабомб і ракет будуть запускатися по території нашої держави. Зокрема, генштаб е, в, в, зазначає, що противник продовжує зазнавати значних втрат відтак в районі Бахмутівки. Донецької області в період з 22 по 24 лютого до медичних закладів доставлено до 30 тіл мертвих та 65 поранених військовослужбовців російських окупаційних військ на тлі бойових успіхів збройних сил України у ворожих військах відзначається масове дезертирство. Зважаючи на це, російські заступники командирів з політичної роботи активно проводять роз'яснювальну роботу щодо за запобігання. Дезертирство серед російських військовослужбовців до окупантів намагаються довести статті кримінального кодексу щодо покарання. Зокрема, всіх загарбників лякають, що російські військовослужбовці, які з 2017 року знаходяться в статусі тих, хто самовільно залишив військову частину, отримали покарання від 4 до 12 років позбавлення волі, грубо кажучи, що серед російських військовослужбовців формують певна річ такі штурмові групи, яких пускають просто. На убій, розвідка боєм, так би мовити, щоб виявити вогневі позиції наших військовослужбовців, і ось це здебільшого або частково мобілізовані, або ті зеки з ПВК Вагнера їх відправляють вперед, і фактично шансу якось по іншому діяти у них немає, тому що є наказ, якщо вони його не дотримуються, то можуть і розстріляти просто на полі бою. Свої ж у спину. Це та ідеологія Російської Федерації. Те саме своїх не бросаємо, як вони говорять, але вже... На практиці ми чудово бачимо, як це працює. Щодо ситуації довкола Авдіївки, то за останні кілька днів фактично ситуація не змінюється. Ми бачимо, що є певні уточнення по карті з 24 на 25 лютого, зокрема, що на півночі російським окупантам здалося підійти до населеного пункту Красногорівка. Тож там тривають бойові дії. Якщо ситуація буде змінюватися, то обов'язково про це розкажемо в нашому ефірі. Зокрема, до кінця незрозумілою залишається ситуація у Мар'їнці. Знаємо лише те, що там тривають дуже важкі бої. Тож будемо очікувати більше якоїсь інформації, тому що поки сказати фактично нічого. Щодо Вугледара, то з'являлася інформація від мера Маріуполя Івана Федорова, який зазначав, що повз їхнє місто проїжджають досить таки великі колони техніки і особового складу, яких перекидають. На схід за інформацією від Американського інституту вивчення війни зараз саме під Вогледар Російська Федерація перекидує додаткові підрозділи для того, аби можливо якось просуватися, не полишають вони надії захопити українське місто Вогледар і потім, врешті, вийти на Курахове. Хоча відстані досить таки великі, але такі е, тактичні плани в них я думаю. Залишаються все таки, але ми бачили, що було з 155-ю бригадою морської піхоти Російської Федерації. Ну і певна річ, сподіваємося на те, що а, ці підрозділи, які туди перекинули, їх очікує та сама історія. Ну і на сам кінець щодо Запорізької області, то якихось наступальних дій з одного і з іншого боку поки не фіксується. Певна річ, тривають обстріли. На жаль, є влучання і по звичайних будинках. Людей по цивільній інфраструктурі та ж сама картина зараз на Херсонщині, ворог з берега, який контролюється Російською Федерацією, постійно наносить удари, зокрема з реактивної артилерії, зі ствольної артилерії, подекуди і досить часто, навіть таки, використовує свої безпілотники для розвідки території. Що ж такою нині є ситуація на карті бойових дій? Ми щодня продовжуємо стежити. За тим, що відбувається на лінії українського фронту, залишайте обов'язково свої коментарі. Пишіть про те, що іще ви б хотіли, можливо, бачити під час огляду нашої карти. Ну а ми будемо продовжувати наш ефір далі.